Всім привіт! Я думаю, така річ, як відеореєстратор, відома усім. І я впевнений, багато хто з вас купує найдешевший відеореєстратор, не дивлячись на його якість запису зйомки чи безпеку саме цих файлів, які записуються на цей відеореєстратор. Я також колись так думав. Не парився над цим, купив найдешевший відеореєстратор, але коли мені потрібно було переглянути відеофайл, я відкрив його на комп'ютері і я був дуже сильно здивований. Чесно кажучи, якість була дуже паршивою. Тоді я зрозумів, що відеореєстратор не тільки важливий, щоб він просто у вас був, а ще важливо те, щоб коли ви відкриєте відеофайл і схочете там щось побачити, щоб ви це змогли побачити і якість була відповідною. Тому сьогодні я хочу познайомити вас з відеореєстратором від компанії Navitel, модель у нас R650NV. Це у нас Full HD-шний відеореєстратор, який може похвалитися не тільки подвійним акумулятором, але й непоганим дисплейчиком, хорошою лінзою та непоганою відеозйомкою саме у нічний час. Ну що ж, давайте подивимось, чи дійсно все так привабливо, як описує нам виробник, чи, можливо, там все, як і в звичайному бюджетному реєстраторі. Давайте це все перевіримо у цьому огляді та дізнаємось правду. Погнали! Разом з відеореєстратором в комплекті присутній довгий кабель міні-USB для автомобіля, звичайно короткий кабель міні-USB, кріплення для відеореєстратора з вбудованим акумулятором та двома змінними защіпками на двохсторонньому скотчі 3M, невеличка мікрофібра та інструкція. Цього разу наш відеореєстратор мінімально компактного розміру, де на передній частині присутній великий об'єктив, який випирає з корпусу, а також непомітно у верхній частині розташувався мікрофон. Добре, що цього разу виробник не помістив його поруч з кнопкою Reset. В верхній грані розмістилися контакти для під'єднання кріплення, в якому присутній ще один акумулятор. Поруч з кріпленням кнопка блокування даного кріплення. З лівої сторони у нас розташована кнопка керування, їх тут у нас 4. З правої сторони роз'єм міні-USB та кнопка Reset. На нижній грані кнопка увімкнення та слот під мікро-SD-карточку до 256 ГБ. Сам відеореєстратор практично непомітний в автомобілі, так як має компактний розмір, що є теж вагомим фактором. Якщо ви хочете, щоб під час подорожі він вас не відволікав. На передній частині у нас розмістився 2-дюймовий дисплей. Матриця у нього ТН. Роздільна здатність 960 на 240 пікселів. В нижній частині присутній логотип виробника. В цілому дизайн відеореєстратора непоганий. Так як не перший раз чую від людей, що великий відеореєстратор трішки відволікає водія від водіння. Але я впевнений, що з цим відеореєстратором такого точно не буде. Працює відеореєстратор на базі процесора Novatek NT96658. Завдяки цьому він працює швидко та без гальмувань. Сенсор камери Sony 307 Night Vision з роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів. Як заявляє виробник, тут 4 шарова лінза, а також цей сенсор має кут захоплення 170 градусів. Основні функції, які підтримує відеореєстратор, це автозапуск, датчик удару, детектор руху, режим парковки та запис звуку. Формат запису відео – формат фото GPG. Також в налаштуваннях у вас є можливість активувати усі ці функції. Ну і звичайно, вибрати потрібну довжину відео, яке буде записувати відеореєстратор. Це 1, 3 або 5 хвилин. Вибрати мову інтерфейсу. На жаль, українською він не підтримує. Але думаю, згодом вона з'явиться. Також є можливість вибрати потрібну герцовку нашого дисплея. Це 50 або 60 Гц. Також окремої уваги, як завжди, хочеться приділити датчику удару. Це дуже важлива річ, яка може потім дуже вам допомогти. Наприклад, під час ДТП шматок відео, яке в цей момент записується, буде заблоковано на карті пам'яті, та відеореєстратор не зможе його перезаписати. Також один з плюсів цього відеореєстратора є те, що тут присутні два акумулятори ємністю по 180 мА кожен. Один з них розміщений безпосередньо в самому реєстраторі, а інший розмістився в кріпленні, на якому присутній окремий роз'єм міні-USB для зарядки. З однієї сторони постає питання, а навіщо взагалі акумулятор у відеореєстратора? З іншої сторони, інколи потрібно терміново щось відзняти. А так як реєстратор завжди під рукою, це дуже зручно, коли ви легко можете взяти його з собою та декілька хвилин знімати без живлення, що у критичних ситуаціях може сильно допомогти. Вага нашого реєстратора 69 грам. Як і запису відео на два реєстратори, це в нас з однієї сторони Xiaomi, з іншої Navitel R650NV. Зараз ви можете оцінити якість запису відео. Ось така в нас доволі таки похмура погода. Можна сказати, складні умови зйомки в світлу пору, але все ж таки в порівнянні ми зможемо дізнатися, хто це робить краще, наскільки краще, та і в принципі бажано завжди тестувати в складніших умовах реєстратора, тому що все ж таки
якщо з такими умовами дані реєстратори справляться, тоді з кращими умовами для них взагалі це не буде проблемою. Ось така у нас якість, можете оцінити, подивитися на деталізацію по об'єктах і в основному оцінити якість запису звуку. Так як зараз я, можна сказати, сиджу за рулем, все стандартна ситуація, реєстратори практично на одній тій ж відстані, тому тут дійсно можна оцінити саме, який мікрофон пише краще звук. Ось така якість, тому все. Зараз тест запису нічної зйомки. Ми можемо порівняти та оцінити якість запису на ці два реєстратори. Зараз, звичайно, бачимо вже темна ніч. Звичайно, не така похмура, як інколи буває, але все ж таки, якщо реєстратори справляться з цією, а саме ось такими умовами, тоді це вже доволі таки непогано. Тому можете зараз оцінити, переглянути і для себе ще таки зробити висновки, хто краще дає запис звуку на мікрофон, хто краще дає картинку і тому подібне, і для себе вже зробити, як то кажуть, фінальне рішення. В цілому перед нами компактний відеореєстратор, який може запропонувати своєму власнику подвійний акумулятор з непоганою автономністю, хорошу якість відеозйомки не тільки в день, але і вночі. Ну і, звичайно, доволі таке просте керування усіма налаштуваннями, які доступні в цьому реєстраторі. Одним словом, реєстратор непоганий, я сміло можу його вам рекомендувати. Якщо вам сподобався цей огляд, друзі, ви хочете бачити ще інші огляди на відеореєстратори або будь-які гаджети в автомобіль, обов'язково зараз тисніть лайк під цим відео, пишіть свої варіанти в коментарях до цього огляду, що ви хотіли би побачити. Я обов'язково це все дістану для вас, і ми це оглянемо, протестуємо та подивимось на ділі, як воно все працює. Надіюсь, що ви вже оформили підписочку на канал, натиснули на дзвоник. Ну а з вами був Юра, і на сьогодні це все.